На ваш розгляд вноситься законопроект 4594. Це зміни до Закону України про перелік об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації. Коротенько хотів би поінформувати про суть даного законопроекту. Ви знаєте, що за останні 2 роки здійснена реформа на залізничному транспорті. В Україні існувало 116 підприємств в залізничній галузі, і вони всі були реорганізовані в одне публічне акціонерне товариство згідно закону України. Ця реформа успішно закінчилась, з чим я вас всіх і вітаю. В даній галузі працює майже 350 тисяч людей. Коли зараз створено одне публічне акціонерне товариство, де прозорі процедури тендерних закупівель, де немає низової корупції, немає зловживань, це дало можливість дуже гарно збалансувати платіжний баланс нашої залізної дороги. Але завжди раніше залізниця була стратегічним підприємством, яке було в списку підприємств, які не підлягають приватизації. Зараз, коли ми створили нову юридичну особу, яка називається публічне акціонерне товариство, наше зобов'язання, і я звертаюся до всіх фракцій парламенту і груп, щоб дане стратегічне підприємство включити в перелік підприємств, які не підлягають приватизації, але з маленьким уточненням, в зв'язку з тим, що це вже акціонерне товариство, що вони можуть бути корпоратизовані. За. Рішення прийняте. Закон прийнятий. Вітаю авторів, вітаю комітет Андрія Володимировича особисто. З цією переповненою перемогою на сесії Верховної Ради України.